прем'єр-лігу команда не тягне. Якщо бути відвертим, зараз Чеберко непогано прострілював, але на ближній стійці нікого не було, і там кидають петарди прямо у голкіпера. Ну, зупинив нас гру арбітер, і, здається, він показує, що забирає команди з поля. І Іван Бондар, здається, показав, що матч у нас завершено. Ми будемо спостерігати, будемо дивитися, що ж насправді відбувається. Я думаю, ви всі помітили, що сталося. Дуже багато було диму в першому таймі. І ось петарди, ось такі жести від арбітра. Те, що вболівальники кидають на поле, ледь не прилетіло Луніну. В першому таймі ми бачили його реакцію. Ну і зараз Роман Жмурко. Подивись, петарда в нього прямо під ногами жбурнули, і туди зрозумів, що злякався голкіпер. Зайшов він у ворота. Ну дійсно, це дуже неприємно. І ось перший матч для молодого голкіпера в прем'єр-лізі. І одразу таке випробування. І бачимо ми вболівальників. Це вболівальники Луцької Волині. Руслан Ротан, він все розуміє. І заспокоював він вболівальників у першому таймі, просив їх: дайте ж ми дограємо, будь ласка, цей матч. Ми хочемо продемонструвати себе, показати себе, віддячити місту, але... Говорили сьогодні вболівальники перед матчем, що закінчується епоха. І шкода, звісно, що все закінчується ось так. Матч команди не дограють, арбітр його зупинив. Прощаються футболісти Луцької Волині. Напевно, що технічну перемогу сьогодні зарахують їм. Але я не думаю, що легше від того набагато вболівальникам. І от взагалі справжню катастрофу на трибунах влаштували вболівальники Дніпра. Почали кидати петарди, димові шашки. І зрозуміло, що футбол завершено. Дякую, дякую Ротан, дякую команда своїм вболівальникам, які сьогодні занадто палко підтримували команду. Насправді, результат цього матчу, він не має жодного турнірного значення. Цей матч важливий сам по собі. Дві команди, які вже покидають прем'єр-лігу за спортивним принципом, і майбутнє яких десь у тумані, так як сьогодні от нас на стадіоні Дніпро-Арена. Бачимо, що достатньо глядачів зібралося, але все ж таки дограти ось цей матч командам не вдасться. Дніпро має жити. Банер, який ми бачили впродовж усієї гри. Повністю погоджуюсь, що Дніпро – це ціла епоха. Скільки команда дарувала дивовижних матчів, дивовижних перемог. Ну і, звичайно, до вершини, напевно, цього стала гра у фіналі Ліги Європи 2 роки тому.